перший вірмени на території Вінницької області на постійне місце проживання влаштувались на початку 18 століття в Могильові. А за даними перепису населення 2001 року, на території області офіційно зареєстровано більше 3 тисяч представників цього народу. Стратегічно важливі для громади питання обговорювали на засіданні спілки вірмен України, участь у якому взяли представники міської та обласної влади, бізнесових структур та спорту, яких відзначили пам'ятними грамотами за розвиток україно-вірменських відносин. Відвідав засідання й голова спілки вірмен України Вілен Шатворян. Основною нашою задачею є об'єднання всіх армян, таким образом, зібравшись всі вместе, да, корінні армяни Вінниці, приїжджі, як я, как бы, з Києва і з інших областей, вот я смотрю, теж присоединяюсь. Ми показуємо нашому народу, що ми пытаемся об'єднатися, що крім государства, їх ще слышить діаспора. Ми пытаемся помогать їм, як тільки можемо. Під час виїзного засідання представники спілки відвідали хірургічний комплекс Вінницької обласної лікарні імені Пирогова та подарували їй 10 новеньких телевізорів для облаштування кількох палат. Вони нам дарують тут 10 телевізорів для хворих, які будуть розташовані в їх палатах, тому що якби по проєкту телебачення вже буде в кожній палаті для того, щоб лікувальний процес і проведення часу в нашій лікарні під час лікування було комфортно для них. Ще раз велика вдячність. Одним із головних завдань діяльності спілки є об'єднання та розвиток діаспори, зміцнення регіональних общин. Саме з метою почути кожного вірмена було відкрито громадську приймальну та запущено гарячу телефонну лінію. Ми сьогодні відкриваємо общественную приемную, которая будет связующим звеном между нашими жителями Вінницької, не только Вінницької області, с нашей диаспорой непосредственно, для того, чтобы принимать участие в решении их проблем, вопросов, не только трудностей, но и всяких других житейских проблем. Мы пришли к этому, шли очень долго, как бы эта диаспора существует с официально с 99 года. И вот за 12-13 лет работы мы уже открываем общественную приемную и офис. Важливим також є і збереження культурних цінностей та мови, виховання підростаючого покоління в національних традиціях. Цією метою в міській загальноосвітній школі номер 4 знову запрацює вірменська недільна школа. У нас відкривається воскресна армянська школа. Дітки тут будуть вивчати армянський язик, історію армянського народу, культуру, будуть вивчати традиції армянського народу, будуть організовуватися праздники. Ну, естественно, будем надеяться, что детки с удовольствием будут ходить в нашу школу, и у нас уже в наличии есть где-то 20 детей. Батьки із задоволенням віддають дітей до недільної школи, адже так вони не забудуть своє коріння, мову та традиції свого народу. Кожен ребенок має свою націю, має знати свої язики, володіти іншими язиками, але своє – це своє, і нікуди не відложиш. В планах спілки – створення в місті вірменського культурного центру, впровадження програм вивчення мови та співпраця з владою міста та області. Тетяна Соловей, Микола Бойко. Новини, телеканал «Смарт».